Мінський монтажний хас на сувязі. Знову ваша любима рубрика «Огляд усілякої фігні, якою я набив». Сьогодні у нас просто матеріал, ніякий не інструмент. У гэтым разе гэта адаптер для прамога монтажу, які використовується для того, коли у вас что-нибудь треба зафіксувати, а яно рветься, каб затримати, так би мовити, павялічить площу шляпки цвіка. Зараз будемо використовувати. Є різні способи монтажу кабеля. На столі і на підлозі. В нашому випадку на підлозі, які ми засовуємо у гофру і мацуємо ось такою ось стужкою. Тут ми додаємо просто інтернет, забилися. Пришли новые уводные. Мацуємо ось такой ось стужкой. И она, до речі, у нас вельми такая недренная. Не рвется, не разыходится, да и претензий нема. Але ми просто взяли, как покористаться. Сам речі, вона добре тримається і просто на світі. Ось пробивається, нічого з її не здарається. Але захотілося поспробувати. Є який-небудь сенс. Беремо ось гэтую бубочку, шапляємо у ствол. Тримається доволі неотренно, но вона зроблена для этого. Беремо нашу стужечку. Где тут линия? О. Стреляем. О, тримається. Беремо другую. Ведь так само. Уставляем. И руку уберите. Ну, фиксуется добре, не отрывается. Зараз отрежу. А теперь попробуем стрелить без яе. Як ви зрозуміли, одно і тое. Але гэта за того, что у нас стужка вельми добрая. Бывают такие, які разыходзяцца, іх патрэбна трымаць. Ось, тады, конечно, гэтая рэч будзе патрэбная. Конечно, она, як вы бачили, скарачае час падаўжае час монтавання, тому что пакуль ты яе начепіш у ствол, пакуль ты яе прыстрэліш, ну, не хутка, не хутка. Затое трымае добра. Бо вось гэтая, можа, конечно, ну, калі дрэнная стужка, яна можа порвацца, ну і адарвацца. З гэтым такога не будзе, тому што яна павялічвае плошчу шляпкі цвіка, як я ўжо казаў. Выбіраць вам, я просто показаў, я ж тут не рэкламую штосьці вам, додзікам. Бо вы заўсёды пішаце, о, реклама, реклама. Это не реклама, это я просто вам показываю, што такія рэчы існуюць. І у каго было такое, напрыклад, праблема, як прабіваць нейкі танюсенькі метал, які не трымае галоўку цвіка, яно так праваливаецца. Каб яна не правалілася, вось, калі ласка, дзеля вас вырашэнне. Яшчэ раз показываю. Нахуй, блядь, не старый. А яшчэ выпадкова мы успомнили, что у нас же тут есть на объекте кабель-канал. Кватэрныя электрики, конечно, не ведают, что это такое, але гэтым часто користаюцца реальные монтажники. Як вы ведаете, звычайна у кабель-канале есть такие адтуліны для того, как пристреливать. У нас тут как раз подлога неровная, будзе вельмі добра бачна. Атрымліваюцца вось такие вот расширены. Ага, что вы тут стреляете? Ну, протекавши, коли трапно попасть в эту атулину, то ничего не бывает. А теперь давайте стрелим. Быццам бы у нас умовно такий кабель-канал, по яким таких атулин нема. Яму прийшов каюк. І ось для гэтых ось справаў, як мы разумеем, ось гэта і стваралася, каб не
вшилювати кабель-канал. Зараз поспробуємо ось праз цей переходник стрелять у дюрочку. А і гляньте. Ще давайте спробу. А ні, кришечку колить. Ще разок. Мені здається, без його ще раз. Ну, коли трапиш, то добре. Ну, і давайте самий головний тест. Чи розоб'є він кабель-канал, коли ми його пристрелимо не праз оттулину заводскую. Один хер. Нічого не міняється. Ну, здається, би це ми менш колять, але все ж таки все одно розкали. Ну, по-перше, у нас тут ще кабель-канал переморожений. Але, коротко кажучи, коли б'єш у оттулину, мені здається, що ризику його зловити менше. А коли б'єш не праз оттулину, то так і так його раз херачиш. Як ви зауважили, каб гэта была реклама, я тут хвалил бы, срался бы и писался бы кипнем от того, что такое все добрая штука. Самое, что мы просто попробовали взять из-за того, чтобы проверить, працуе ці не. Ну, працуе, але не на все 100%, на отсотков 75. Поздоровайся со всеми. Вітаночки, він